Україна. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Понад 170 будинків вщент зруйнував або пошкодив ворог у Нікопольському районі. Агресор щодня обстрілює громади, прикриваючись Запорізькою АЕС. В укритті чи вдома? На Дніпропетровщині ДСНСники та освітяни інспектують шкільні бомбосховища, перевіряючи, наскільки вони готові до офлайн-навчання. Пес піротехнік та зірка соцмереж. Відкритий познайомився з породою Джек Рассела та знайшов патрона по-дніпровськи. Про це та інше більш детально. Понад 170 будинків зруйнував або пошкодив ворог у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Очільник районної військової адміністрації Євген Євтушенко розповідає, останні два тижні окупанти щодня гатять по різних громадах. Ворог накриває градами житлові квартали, соціальну інфраструктуру, приватний сектор. Вщент розтрощені 7 та пошкоджені 144 приватні будинки. Постраждала також 21 багатоповерхівка, 4 навчальні та 4 медзаклади. Рашисти б'ють з іншого берега водосховища з боку енергодара, прикриваючись Запорізькою АЕС. Від ворожих атак потерпають Мирівська, Червоногригорівська, Марганецька громади та Нікополь. Це переважно нічні обстріли, коли обстрілюються території саме вночі, в період з 11-ї ночі до 4-ї ранку. Враження ведеться невибіркове, ніхто не, знаєте, не, скажімо так, з того берегу не переймається цивільним населенням. Гради, касети радів реактивних боєприпасів лягають на житлові квартали, на міську забудову, на приватний сектор, на соціальну інфраструктуру. Поліція через крайню нічну атаку на Марганець відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Будь-які військові об'єкти на обстріляній території відсутні. Ворожі снаряди пошкодили лікарню, дитсадок, вантажівки на промисловому підприємстві та 8 п'ятиповерхівок. Поранення отримала 54-річна жінка. Її ушпиталили. Чекатимуть на транспорт у безпеці. У Харкові через постійні ворожі обстріли планують встановити бетонні зупинки, які рятуватимуть людей від снарядів та розльоту осколків. У них городяни зможуть сховатись, якщо опинилися на вулиці під час повітряної тривоги. 25 захисних конструкцій почнуть монтувати протягом 2-3 тижнів, повідомили у Харківській міськраді. Першочергово зупинки встановлять на найзавантаженіших маршрутах тролейбусів, автобусів та трамваїв. За словами мера Ігоря Терехова, за основу взяли досвід Ізраїлю, де схожі конструкції ефективно захищають людей від артобстрілів. Встановити бетонні укриття вирішили після того, як росіяни двічі обстріляли автобусні зупинки в Харкові. Під час однієї з атак загинув 13-річний хлопчик, а його сестра отримала тяжкі поранення. В укритті чи вдома? Така дилема нового навчального року. Міносвіти України наполягає, що школярам потрібно надолужити програму та пропонує з вересня приступити до занять офлайн. Батьки ж проти навчання за партами. Мовляв, є загрози ракетних ударів з боку російських окупантів. Однак є ще один нюанс – чи гарантують учням безпеку? На Дніпропетровщині ДСНСники та освітяни проводять рейди по укриттях у навчальних закладах. Інспектування шкіл у розпалі. Запаси води та медикаментів, система оповіщення, лежаки, резервне освітлення та, головне, укріплений підвал. Ось такими, за рекомендацією Міносвіти, мають бути шкільні класи по-новому, аби з вересня діти пішли на офлайн-навчання. Саме перше – це здатність огороджувальних зовнішніх конструкцій забезпечити захист від впливу зброї. От. Також це повинно укриття забезпечити прийом 100% тих, хто навчається, та обслуговуючого персоналу. Обладнується сидіннями, з умовою перебування, можливості перебування
до 48 годин в даному укритті. Готуються приймати учнів і у Кам'янському. Так, у ліцеї номер 24 облаштували бомбосховище відповідно до рекомендацій Міносвіти. Тут є усе необхідне, аби не тільки перечекати повітряну тривогу, а й провести заняття. Ми зробили тут ремонт. От було відновлено електропостачання, каналізація, встановлено на сьогоднішній день два санвузли, водопідведення відновлено. Ну от, як ви бачите, є електроосвітлення в бомбосховищі. До облаштувань долучаються і вчителі, і батьки, і влада. Усе, аби офлайн-навчання було не лише продуктивним, а й безпечним. В нашому закладі обладнано два простих укриття. Одне для мешканців мікрорайону і одне велике, площа якого складає 660 квадратних метрів, розраховано на всіх учнів. Наше укриття обладнане, але завдяки підтримці наших батьків, наших працівників. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день безпека дітей перш за все. Проводять перевірки і у Дніпрі. Новий навчальний рік в умовах воєнного стану розпочнеться у школах, де є укриття. У Міносвіти підрахували, що орієнтовно 25% закладів освіти в Україні зможуть підготуватися до навчання в очній формі. Тобто прийняти дітей зможе лише четверта частина закладів країни. В обласному управлінні ДСНС кажуть, на Дніпропетровщині завершать всі перевірки до середини серпня. І тоді будуть точні дані про безпечні укриття. Після завершення даних робіт комісія навчального закладу, до якої залучаються фахівці ДСНС та Держпродспоживслужби, обстежує дані приміщення та надає акти до органів влади, на підставі яких дані найпростіше укриття беруться на облік та надається дозвіл на прийом укриваємо. Чи навчати дитину у школі, чи дистанційно – остаточне рішення за батьками. У Міносвіти запевняють, у них є вибір. Тепер у шкіл має вистачити наснаги та ресурсів на обидва формати навчання. Дар'я Пшнишин, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Як не стати жертвою торговців людьми і вберегти рідних? Як реабілітуватися після рабства та отримати допомогу? Про це зараз активно говорять по всій Україні. А у Дніпрі проводять інформаційну кампанію щодо цієї тематики. На одну з лекцій запросили педагогів, психологів та керівників навчальних закладів. Організатори кажуть, тема торгівлі людьми завжди була нагальною, а через війну її актуальність зросла в десятки разів. Лише за кордон виїхали 6 мільйонів українців. Ще більше, хоча і залишаються в країні, але живуть далеко від рідної домівки. Дуже багато наших жінок, дітей – це самі вразливі верстви населення, вимушені залишити нашу територію України в такому пригніченому стані і не зовсім можуть розуміти, як саме себе поводити в тій чи іншій ситуації і саме можуть стати жертвами оцих людей, які займаються безпосередньо торгівлею людьми. Треба думати про свою безпеку, коли люди приїжджають, коли люди перетинають кордон, коли люди працевлаштовуються. Дуже важливо дбати і про свої документи, і про те, кому ти довіряєш. Перш за все, коли приїжджаєш в незнайоме місце, де ти поселяєшся, в яку машину ти сідаєш, де ти влаштовуєшся на роботу. Понад 5 тисяч заявок на гранти, на відкриття або розвиток власної справи подали українці від початку запуску урядової програми «Є робота». Наразі усі анкети в обробці, розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він пообіцяв, найближчим часом погодять перші 500 тисяч інвестицій. Нагадаємо, проєкт «Є робота» стартував в Україні 1 липня. Уряд створив 6 грантових програм, що мають дати поштовх розвитку малому та середньому бізнесу, створити тисячі нових бізнесів та сотні тисяч робочих місць. Щоб отримати грошову допомогу, українцям потрібно надати бізнес-план з урахуванням 25 робочих місць та заповнити заявку на порталі «Дія». Автівки порушників на евакуатор. У Дніпрі фіксують порушення правил паркування. Горе-водіїв карають штрафами і навіть евакуацією транспортного засобу. За останні 1,5 місяця дніпровські інспектори зареєстрували понад 10 тисяч випадків недотримання водіями правил паркування, зазначають у міськраді. Який штраф та хто порушує найчастіше? Далі в сюжеті.
І боком, і на кількох місцях одночасно, і на зебрі, і навіть просто посеред дороги. Українські водії вигадують різні способи паркування. Але от якщо воно не по правилах, автівку шукати доведеться на штрафмайданчиках. Такі правила у Дніпрі з 1 червня, відколи поновили роботу інспекції з питань контролю за паркуванням. Щодня, кажуть дніпровські інспектори, хтось та й стане. То на тротуар, то на перехрестя. Я і зараз намагаюся не порушувати, але... Якраз сьогодні так сталося. На жаль, дуже мало місць для паркування нормального влаштовано, тому от така сталася ситуація. Комусь паркомісць замало, а їх за останні півтора місяця побільшало. З 1 червня запрацювали платні паркувальні майданчики у середмісті Дніпра, за винятком тих, що знаходяться поблизу зон відпочинку волонтерських установ залізничного вокзалу. Евакуація передбачена у виключних випадках, коли транспортний засіб створює суттєву небезпеку для учасників дорожнього руху. Це як для водіїв, так і для пішоходів. Евакуація передбачена за такі порушення, як зупинка на перехрестях, зупинка на пішохідних переходах та ближче 10 метрів від них, зупинка в прилеглих територіях та на зупинках громадського транспорту. Такі автівки підлягають доставленню на штрафмайданчик. Штрафи за такі порушення передбачаються в розмірі 680 гривень за кожне таке правопорушення. З 10 тисяч порушень правил паркування з початку літа майже 700 автівки, які суттєво заважали містянам або створювали аварійно небезпечні ситуації. Чимало порушників серед гостей Дніпра – майже 40%. Інспектори вже проводять роз'яснювальну роботу серед водіїв – і місцевих, і приїжджих. Основна маса правопорушень іде через те, що водії нехтують правилам дорожнього руху, а саме не дотримуються правил в сфері зупинки та стоянки, чим вони створюють суттєву перешкоду. Водіїв закликають бути уважними за кермом та дотримуватись правил дорожнього руху і паркування. Це і щоб на дорозі всім було безпечно, і щоб уникнути штрафів. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Тротуар спотикань на проспекті Яворницького, що нижче вулиці Гоголя, заасфальтували. Раніше після кожного сильного дощу тротуарну плитку змивало, скільки б її не перекладали. Глобально вирішити проблему може капітальна реконструкція проспекту. Та її неможливо провести, поки не добудують метро. Тож вирішили на проблемній пішохідній ділянці укласти асфальт. Ремонт вже завершили, працювали 10 днів. З міського бюджету гроші не залучали. Роботи за рахунок коштів, які дніпряни сплатили за оренду за землю під гаражами. Нам зараз, знаєте, дуже просте та ефективне рішення. Звісно, це не системне рішення для центрального проспекту міста, асфальтне покриття, але можу гарантувати, що до реконструкції проспекту більше ніколи не буде змиватися на цьому розі покриття тротуару. І, по крайній мірі, містяни зможуть спокійно ходити, і під час дощу також не буде більше проблем у цьому місті. У Дніпровському центрі «Штурм» працевлаштовують переселенців. Серед співробітників вже є колеги з Харкова, Маріуполя, Краматорська, Лисичанська, Херсону. Тут для них відкривають нові напрями, наприклад, карате чи спортивно-бальні танці. А ще роздають допомогу. Як усе поєднують і що про своє життя розповідають новоспечені працівники – дивіться далі. У Дніпрі поблизу дитячо-юнацького центру «Штурм» черга. Усі ці люди – переселенці, прийшли за матрацами. Видавати їх людям допомагає Олена. Вона й сама переселенка. Ще два місяці тому теж стояла серед них, бо з порожніми руками тікала з рідного Лисичанська разом з родиною. Взагалі зовсім не знала, куди піти, нам прийшли сюди. Ну, зараз ми тут навіть працюємо, я донька. Молодша ходить в лагерь. Ми приїздимо з іншого міста, ми не знаємо зовсім, куди піти спочатку. А тепер ми хоч маємо щось місце під сонцем якесь. Тут дуже гарні люди, я навіть не очікувала такого ставлення. Своє місце під сонцем серед штурмівців знайшов і Олексій. У цьому центрі він викладає карате. Скічудан. А у вільний від тренувань час чоловік теж допомагає іншим, бо каже, знає, як це у війну будувати життя наново. Були попытки трудоустроїтися в інше місце, але зараз, так як вийшло так, що Дніпр переповнен переселенцями, то попасть на роботу зараз тяжелее, ніж в мирне время. І таких, як Олексій та Олена, до центру вже працевлаштували сімох. А паралельно із роботою, кажуть штурмівці, з початку вторгнення тут також розгорнули волонтерський пункт. Роздають переселенцям одяг, речі та продукти. Звертаємось до фондів, партнерів. Ми хочемо, щоб нашим
опікувальним там, родинам можна було б отримати якомога більше допомоги. Ми об'єднуємо нашу працю і цю допомогу, і кожен розуміє, що зараз я можу допомогти, я йду допомагати. Загалом у центрі зараз допомагають десь 400 родин, а це понад 1500 життів, скалічених війною. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Захисникам Азовсталі тема героїчних оборонців Маріуполя продовжує вражати світ у роботах митців. Асоціація родин захисників Азовсталі збирає роботи, присвячені азовцям. Зазначають, з кожним днем отримують все більше малюнків. Воїнам-захисникам присвятили вже десятки робіт у різних стилях. Від класичного живопису до цифрової графіки, багато й портретів. Організатори кажуть, хочуть, аби якомога більш людей побачили кожне зображення. Тому просять позначати їх в інстаграм «Азовсталь Фемілі» або надсилати малюнки на поштову скриньку асоціації support@azovstalfamily.com. Усі малюнки зберігатимуть, аби в майбутньому показати залізним воїнам, які обов'язково повернуться з полону. Гаррі Поттер та Вован-де-Мортівська операція. Чули про таке? А українські блогери показали, створивши мультфільм за мотивами історії про хлопчика Чаклуна. Головним антагоністом, як і в оригінальній історії, є злий чарівник Волан-де-Морт. Однак у проукраїнській версії це роль російського президента, який напав на Україну у мультфільмі «Гогвартс». У трихвилинній анімаційній стрічці цинічні дії очільника Росії по відношенню до своїх солдат, якими він жбурляє у стіни замку і називає м'ясом. Головні ж герої – козаки Гаррі та Рон – розпитують злого чарівника про його наміри та запевняють, що з диктатора регоче весь український народ. На ютуб-каналі мультик вже має за 20 тисяч переглядів. Ти розумієш, що ти таке дурне, що з тебе вже усі регочуть? Диви, Сімус підірвав твій воєнно-магічний корабель, Невіл наклав на твої мапи закляття Чорнобаївки, а Герміона хакнула ваші чорні мітки, і тепер вони грають славень Гогвартсу. Тебе більш ніхто не боїться. Про перемогу у картинах київський художник Олександр Нікітюк створює воєнні ілюстрації. На них візуалізує перемогу України. Відтак зображує підбитий військовий корабель, русню як трофей, палаючий Кремль або ж рештки мертвих окупантів. Свої роботи малює зазвичай вночі. Каже, повітряна тривога не лише заважає спати, але й пробуджує натхнення. Через ілюстрації митець висловлює своє ставлення до російського вторгнення в Україну, а картини – це чудова мотивація та підняття бойового духу. Собака, на рахунку якого сотні врятованих життів. Пес, який підкорив мільйони українських сердець. Патрон – найвідоміший чотирилапий розміновувач, талісман чернігівських піротехніків. Сьогодні про такого милого Джек Рассела мріють майже всі. Та чи всі готові до гіперактивності пухнастого друга? Наша Ольга Величко вивчала породу та знайшла патрона по-дніпровськи. О, це мій улюблений. Я дивлюсь його інстаграм-сторінку. Ну, такий умний, він потрясаючий. Я його обожаю. Він найпопулярніший український пес. Від нього шаленіють діти, закохуються в нього і дорослі. Патрон – собака-талісман чернігівських піротехніків. Вперше про патрона Україна та світ почули після деокупації Чернігівської області. Пес разом із піротехніками управління ДСНС розміновував звільнені території області. Та на патрона до початку війни чекала геть інша доля. Песика подарував на день народження своєму синові керівник піротехнічної групи Михайло Ільєв. Собака з гарними генами мав брати участь у різних виставках та конкурсах, але патрон проявив інші таланти. Ніхто не розраховував, що він так під час війни покаже себе з іншої сторони і слава прийде не по виставках, а прийде по розмінуванню. А ще патрон підірвав соцмережі. У найвідомішого пса в інстаграм понад 300 тисяч підписників. Там він ділиться своїми думками, розповідає про щоденні досягнення під час розмінування і трішки про особисте. Днями чотирилапий відсвяткував свій третій день народження. Зняв жилет ДСНС і одягнув галантний метелик. А привітали цуцика тортом з паштету та його улюбленим сиром. Знайомтесь, а це патрон по-дніпровськи – Річі. Йому вже майже 3 місяці. Джек Рассела собі завели Олександра та Владислав засоби. Подружжя розповідає, вподобали грайливого вухання ще задовго до популярності пса-піротехніка. Коли ми забирали, готувалися до його переїзду до нас, ми запитували у
його власниці тоді, вона казала, що для нього тільки треба миски, його місце і іграшки. М'ячики вони дуже полюбляють, це для нього просто щось, якась любов. Поки Річі ще маленький, саме час його виховувати та дресирувати, каже Олександра. Цуценя демонструє, як виконує перші команди. Річі, ждать. Можна. Джек Рассел і порода гіперактивна. Полюбляють гратися з м'ячиком, щось постійно винюхують та вимагають багато уваги. Як і будь-якому псу, Річі потрібен збалансований раціон. Якщо корм йому купляти, то він ще малий, у нас десь 2 кілограми на місяць зараз сідає, то десь 450 гривень, 500 гривень, 5-6 вкусняшок. Ну на місяць, якщо так оце просчитати, десь ну стабільно гривень 700 в середньому, 700-800 гривень на малу собаку. Досконально все про Джек Расселів знає й пані Софія. Коли я побачила ось цю собаку, ось цю собаку, то все. Це кохання. Розводить маленьких патрончиків жінка вже майже 10 років. Джек Рассел Терьєр – це охотник. Але в сучасному світі це собака-компаньон, яка буде з чоловіком ну, при будь-яких обстоятельствах. Хочете ви бігати в 5 утра, пожалуйста, він буде з вами. Хочете спати до 10 – без проблем, він підтримує вас. У Софії 4 дівчинки. Кожна титулована і кожна особлива зі своїм характером. Джек Рассел буває 3 видів по шерсті. Є жесткий. Жесткошерстные, есть гладкошерстные и есть промежуточный тип брокен. Жесткошерстный Джек Рассел Терьер требует регулярного тримминга, но при этом жесткошерстные собаки и брокены не линяют, практически нет шерсти от них. Гладкошерстные Джек Расселы не требуют особого ухода, но линяют круглый год. Софія каже, з появою зіркового патрона кожен хоче і собі милого вухання. Однак придбати собаку – це ще не все. Це справжній член родини, який потребує постійної уваги та часу. Тож це слід враховувати. Все хочуть патрона, але як заводчик Джек Рассел Терьєрів, я вам скажу, що це великий мінус породи. Тобто зараз породу просто будуть ухудшати. Популярність ніколи не приносить нічого хорошого. Потому что все видят картинку, и никто не думает, что стоит за этой картинкой. Никто об этом не думает. Не задумывается, что нужно вложить в этого патрона, чтобы он стал этим патроном. Щенка нужно брать в 2,5-3 месяца. Раньше категорически нельзя. До 2 месяцев они все едят мамино молоко, это очень полезно для иммунитета. И после 2 месяцев делаются комплексные прививки. А поки ви ще роздумуєте, чи взяти собі Джек Рассела, маленький Річі будує плани на майбутнє. Ми йому заказали ошейник з вишивкою, де буде написано «Бандера пес». Сапером він явно не буде. Ну, буде маленький охоронець. Ольга Величко, Олег Родіонов, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Поспілкуватися та провести час у теплій атмосфері. 30 липня у Дніпрі відбудеться мистецька толока. Усіх охочих чекають з 14-ї у хабі для переселенців – вільний простір «Літл Маріуполь». Про це у прес-центрі відкритого розповіли сучасний письменник Каскари-волонтер Олег Гавриш, автор пісень та композитор Костянтин Бублик та представниця хабу Катерина Аникеєнко. Організатори наголошують, це буде теплий, невимушений культурно-мистецький захід, де люди зможуть поспілкуватися та підтримати один одного. На відвідувачів чекають презентація книжки, українські пісні, мерч від баби Гавришихи і виставка-продаж картин. Частину зібраних грошей віддадуть на потреби ЗСУ, зокрема на оснащення підрозділу аеророзвідки «Карлсон». Вхід на толоку вільний. Це буде пісня «Русалоньки», це буде «Ніч, як і місячна», це буде «Гей Соколи». Це те, що стосується українських народних пісень. Буде виконана пісня Океана Ельзи, яку зараз співають у всьому світі. «Обійми мене». Росія намагається посіяти в нас зневіру ракетними обстрілами цивільних об'єктів, цивільних людей, цивільних громадян. Пропагандою, навалою пропаганди. І ми вирішили зробити, надати таку відповідь, організували літературно-музичну толоку. У нове
Нове свято з новим символом. Завтра, 28 липня, Україна вперше відзначатиме День Державності. Напередодні Мінкульт представив айдентику, тобто новий атрибут свята. Вона створена, щоб викликати відчуття єдності, адже у всіх нас, як українців, один символ – тризуб. На зображенні багато тризубів, кожен з них має своє значення. Вони уособлюють боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Тризуби намалювали різними шрифтами на тілесному, малиновому, жовтому та синьому кольорах. Творці нового символу кажуть, цією кампанією ми знищуємо міф про те, що Україна – молода держава. Адже наш герб походить від родового знаку Рюриковичів, а саме від знаку Володимира Великого. А це є прямим свідченням нашої тисячолітньої історії. Наповнити стрічку патріотичними дописами. Молодь Дніпропетровщини запрошує долучитися до інстаграм-флешмобу до Дня Української Державності. Його мета – поширити інформацію про свято у соцмережах та привернути увагу до історії України. Тож робіть світлини, фільмуйте та завантажуйте патріотичний контент у соцмережу. 28 липня в соціальних мережах діліться світлинами з національними символами або кадрами, що ілюструють вашу волонтерську діяльність, життя в українських містах, пам'ятки культури. Та обов'язково додавайте хештег «День Державності України» і Україна обов'язково переможе. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на Ютуб. Продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах. Ми – мужня країна, Україна.